Головна внучка країни. Головна внучка країни. Я. Висновки. Жовта команда на балькон. Залужний – це твій краш? Залужний – це король. Вийшли, зустрічать ракети, хапати їх руками. Дякую, шеф. Але хто ви мені такі, щоб зараз заборонить? Вау, який в нас коннект! Ну? Бабай. За перемогу. Давай. Привітики, Карпова, це я. І я сьогодні вранці не сплю, не відсипаюся, а я приїхала працювати. Виявляється, я вмію крім сміятися, готувати на волонтерській кухні. Сьогодні зелений борщ. Вов, привіт, ще вельто готовий? Так все на кухні все готове. Так а що стоїмо? Погнали? Ну, Юлічка, вітаємо тебе на волонтерській кухні. Дякую, що ти прийшла. Якби мене так не зустрічали, я б не прийшла. Я зразу хочу спитати, як в тебе сьогодні? Хеппі ранок? Хеппі ранок абсолютно кожен, коли я встаю не о 5 ранку. Сьогодні я стала о 5 ранку. Висновки? Тебе хеппі ранок. Класичний мій стандартний ранок. Що ми готуємо? Чому ти обрала цю страву? Дивись, я сьогодні з собою принесла невеличкий ребус. Значить, з чого він складається? В мене є яйця відварені, курка, овочі і щавель. Що ми готуємо? Правильно, червоний борщ. Отож! Прям щавелем готуємо там справжній червоний борщ. Так. Ні, насправді зелений борщ, по-перше, є несправедливість у світі, величезна, і в Києві в першу чергу. Якщо кожен заклад пропонує червоний борщ, то майже ніхто не пропонує бляха зелений, навіть в сезон. І всі такі, типу, альо, а чого, що відбулося, чого, що не так? Це по-перше, а по-друге, зелений борщ – це моя вперта асоціація з найчудовішим станом. Найпрекрасніші моменти в пам'яті – це коли ми малими дітьми гуляємо, а нас бабулі, мами заганяють обідати. А сьогодні ти наш шеф. Я буду, знаєш, оце тобі сподобається. Коли ти будеш мені казати, що треба робити, я буду казати, так, шеф. Ти знаєш, цей момент, якщо зараз подивиться, а він зараз подивиться відео «Мій папа», і в той момент, коли кажеш, ти сьогодні наш шеф, він такий... Чому ти показала тата з... Чаєм. У мене не стереотипний тато. Окей, Юльчик, що ми робимо з куркою? Ну, для початку ми могли б відправити її в Польщу на роботу, але оскільки сьогодні її робота в зеленому борщі, я думаю, пора відправити її на пляж. Пані курка, чи можна вас запросити на шезлонг? Раз, два, три. Вуаля. Дуже хотілося б, аби і комунальні рахунки так теж сплачувалися. Знаєш, ти нічого для цього не робиш, а тільки... Теж було б непогано. Так, нам треба ще зварити яйця, тому я їх просто закладу. Так, обережно, обережно. Кажуть, їх треба у воду. Ну, а я зараз залю водою. Кажуть, в киплячу. Ну, так у нас в Житомирі роблять. Можливо, у вас не так, але... зараз, мені здається, міг тільки позаздрити нам Ектор. Просто поспостерігати, як ми варимо яйця без води. Такі, на балькон! Жовта команда, на балькон! Дивись, в нас, нам ще би картоплю нарізати, ну як на звичайні супи. Звичайні кубики, я людина відповідальна, я думаю, що мені можна це довірити. А я буду дивитися, так? Да? Так, да, ти теж мене можеш підтримувати. Ну, давай. Ми з тобою команда на сьогодні. Ми сьогодні... Ти, ти що? Ти будеш теж? Да, якщо можна. Добре. Я можу тобі довіряти? Абсолютно. Добре. Спочатку два. Давай. Спочатку дві картоплі, а далі потім розберемося. Клас. До речі, якщо ми вже на кухні, я хотів дізнатися, ти любиш їсти? Чи ти любиш більше готувати? Ну дивись, давай будемо чесними. Я не модель. Я наливний соковитий персик. І я ясна людина, яка любить класно, смачно поїсти. Боже. Да, я це визнаю. І якщо люди кажуть, що їсти вони не люблять, вони просто брешуть. Вони брехуни. Наздоганяйте їх, бийте кавніками, бо вони брешуть. Мені сподобалося, як ти презентувала себе як людину, яка любить їсти, знаєш? Так, ну це правда. Зразу видно, що людина на радіо не бреше. І не бреше. І не бреше. Я цю штуку поставлю між нами, щоб нам легше було. Я дивився твій інстаграм. Супер. Підписався? Ні, ще. Чого? Не встиг. Тільки хай це буде аргументована відповідь. Я шуткую. Ні-ні-ні, я підписався, все окей. Я хочу спитати в тебе, Залужний – це твій краш? Залужний – це король. Це найкраща людина в світі. Залужний – це людина єдина, кому я поступилася першим місцем по крутості в Житомирській області. Він теж з Житомирської області родом, тому що з Новограду. Ну, Звягель нинішній вже. От, тому я йому про це сказала, він про це в курсі. І, ну, фактично, так, да, це не краш. Ні, краш – це Ченінг Татум, мій краш.
Брендон Волш з Беверлі Хілз. Оце мої краші. А Залужний – це король. Залужний – це король. Слухай, дуже багато постів ти приділила цій людині. Так. Мені сподобався пост, ти там зробила в повний зріст фігура Залужного. Фігуру Залужного, да? І потім з ним фотографувалася. Чи були люди, які писали, як це, ти з ним зустрілася, вау, круто, кльово? Дивись, ось це фото, яке було зроблено із Залужним. Ну, по-перше, це була благодійна ініціатива, саме завдяки цьому фото ми збирали гроші для Юлиних бабусь, це мій фонд благодійний, для того, аби купити продукти, різні закриті потреби будинків престарілих. І коли робилась ось ця фігура, Федорович знав про це, я уточнила його точний зріст, аби ця фігура була прямо, ну, натуральна. Тобто, якщо, наприклад, ти бачиш мій зріст в порівнянні з Залужним, ти розумієш, що я каратун. От, тому да, ми збирали гроші таким чином неоднократно. Залужний таким чином об'їздив уже пів країни. З тобою? Ну, зі мною просто так, брав участь у різних благодійних акціях, змаганнях і таким чином збирав гроші на благодійність. І це вийшло вперше, коли я уточнила там зріст і попередила, що ця фігура буде. Вийшло так, що це вперше за весь час, коли Залужний підтримав не тільки військових, а й стареньких людей. Тому в цьому плані я можу сказати, що я крутишка. Слухай, ну офіційно ти ж з ним не зустрічалася. Очно, але ти ні. Знайома. Я знайома, так. Це історія, заради якої я працювала на радіо, і я думаю, що тепер я можу завершувати свою радійну кар'єру, бо нічого краще вже не станеться. Спочатку повномасштабного вторгнення, коли ми повернулися до роботи вже в ефірі безпосередньо, я часто говорила, та й говорю зараз про Залужного. І паралельно я дивлюся, як у Фейсбуці він додає різних людей в друзі, всі роблять скріни з тим, що вони тепер дружать. І я така, то якого чорта я з Житомира, а ви досі мені цього не зробили. І я про це постійно кричала в ефірі. І одного прекрасного дня телефонує мені одна колега і каже, Юль, тебе з міністерства шукають, я не знаю, що ти говорила в ефірі, розбирайся, ось номер телефону. І в мене була приблизно така реакція, я така пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Я телефоную, виявляється, це помічник Залужного. Каже, я почув в ефірі вашу історію, що чогось не вистачає Залужному. От я хотів уточнити, чого саме і про що була мова. А мова в ефірі була про те, і пам'ятаєш, як тільки Кримський міст вперше? Бабахнули. Так. Я сказала в ефірі, що Залужному не вистачає тільки в інстаграмі класної фотки. Він, Залужний, це батя. От ти дивишся його інстаграм і ти бачиш батю. Селфі в дзеркалі з телефоном книжечкою, з чехлом книжечкою, знаєш, там оці всі класні фотки. І я їм кажу, та вам не вистачає реально тільки фотки такої ж в окулярах, але щоб у відбитку було не дзеркало, а Кримський міст. І я відправляю його помічнику ось це фото, і після цього Залужний додає мене в друзі сам у Фейсбуці. І я вважаю, що це просто вершина моєї радіокар'єри. І після того ми кілька разів з ним переписувались, в мене є кілька сердечок від Залужного, я закрила свій цей важливий гештальк. Тому так, да, я можу сказати, що я людина, яка... Я з близького оточення Залужного. Все, ти цього не перевіриш. Слухай, ти розумієш, що після виходу цієї передачі, я маю на увазі цього подкасту, до тебе можуть подзвонити і сказати, доброго дня, ми хочемо запропонувати вам стати прес-секретарем пана Залужного. А я не хочу. Для чого? У нас з ним чудові дружні стосунки. Для чого псувати їх роботою? Юльчик, ти да. Як радіоведуча, напевно, що 24 лютого, прокинувшись о 5 ранку, поїхала на роботу. В той момент, коли полетіли перші ракети на Київ, перші вибухи мені здавалося, ніби хтось погано спить і пішов вже на роботу. І ось ці звуки такі, ніби великі залізні бляхи кидають, знаєш, такі характерні. Але потім наступні бляхи залізні були все ближче і гучніше, і чогось здригався будинок. От, і тоді прийшло розуміння, що щось іде не так. А в той момент вже мої колеги їхали на ефір, ми майже виїжджали всі. І в останні хвилини нас всіх лишили ведучих вдома. Ясне діло, ніхто нікуди не поїхав, по-перше. По-друге, ну, ніхто не розумів, що відбувається. І враховуючи, що радіостанцій у нас дуже багато в одному місці, вирішили не ризикувати, подивитися, як буде далі. Угу. Тому перші вибухи я чула. Я тоді ще жила поруч із Жулянами з аеропортом. Куди і були направлені деякі перші ракети. Тому це відчуття істерії внутрішнього і холоду. Знаєш, коли ти не боїшся, ти не зовсім розумієш, що відбувається, і ось так ось ці органи вони зжимаються і з дзвоном падають в таз. Ось це відчуття.
Панічна атака була? Це я потім зрозуміла. Я ніколи не знала, що таке панічна атака. Я думала, це якісь приколи хіпстерів, ну, малих дітей. Але в перший день, коли я вже зрозуміла, що ми нікуди не їдемо, ми вже не відправляємось нікуди. Я прийшла в себе через 7 годин, коли я просто ходила по кімнаті по колу, і так от на килимі така невеличка доріжка була, тобто на стежка. То виявляється, вона була. Ну, вона в мене, мабуть, так проявлялася. Як проходили твої перші дні повномасштабного вторгнення? Я маю на увазі оці моменти сприйняття, розуміння. Я дуже захоплююсь людьми, які розказують, що в перший день вони вийшли зустрічати ракети, хапати їх руками, бо вони нічого не бояться, бо я стикуха. Я панічно боялась, я не розуміла, що відбувається. Для мене летить ракета на Київ, це означає, летить одна велика ракета, яка знищує зразу весь Київ. Оце в моєму розумінні було так. І тому я змусила піти подивитися, де найближче укриття. Я вимагала там ночувати. Я вимагала виїжджати з Києва прямо вже і нікуди не виїжджати, бо я не розуміла, кудою. І ці новини, які з'являються, там російські вертольоти десь над Ірпенем, там ще щось. І ось ця маса новин з усіх сторін. Я не розуміла просто, що робити. Окопатись, сидіти в норі, як себе вести. Тому я панікувала. І я так розумію, що перші там кілька днів для мене, ну, мені снилось, можливо, це якийсь прикол. Ну, в тумані все, знаєш? Це так, я не героїчна людина. Я боялася, я панікувала. В першу чергу я дзвонила батькам, аби зрозуміти, що відбувається в Житомирі, щоб вони виїжджали з міста, щоб в мене було менше приводів хвилюватися. В процесі нашої розмови маємо все одно готувати. Я з твого дозволу закину картоплю, хай вона вже вариться. Так. Боже, як ми це чудово зробили. Картопля вариться. Класно, в нас є невеличка поправка на вітер. Я перехотіла. Перехотіла сама різати цибулю. Тому дивись, в мене є для тебе невеличкий сюрприз. Подарунок для тебе. Боже, як я це люблю. Клас, ти просто супер. На тебе можна сподіватися, бо ти чудова людина. А я візьму чудову моркву тоді. Тоді я маленький подаруночок від мене тобі. Нехай цей гаджет допоможе тобі зробити так, щоб дуже багато слів, так? Так, як день народження нібито. Починаємо. Угу. Мені подобається, ну, я хотіла би прямо акцентувати, Вов, яка каструля і яка в нас терка. Пропорції. Це, знаєш, зараз дуже модно в сучасному житті казати гейміфікація. Гейміфікація? Да, це коли ти робиш щось, але в форматі гри, тобто ти можеш зараз терти і, наприклад, якийсь конкурс провести сама собі. Тому що я починаю різати цибулю. До речі, ти знаєш, щоб не ридати, коли ріжеш цибулю, треба змочувати ніж водою. Просто серйозно? Звичайною водою. Да. Запитай, чи в мене є лайфхак. Юлічка, скажи, будь ласка, чи є в тебе кулінарний лайфхак? Ой, як добре, що ти запитав. Звичайно, для того, щоб не плакати, коли я ріжу цибулю, я довіряю це чоловіку. Оце називається гейміфікація, розумієш? Клас, сьогодні в нас буде дуже-дуже прикольна розмова, тому що після багатьох питань ми будемо просто сміятися. До речі, офіційний радіосміх України. Юлічка, клас. Скажи мені, будь ласка, про волонтерство. Як це в тебе почалося? З чого все почалося? Бо ти волонтериш протягом, ну, вже майже 2 роки. Майже з повномасштабного вторгнення. Ну, знаєш, спочатку я була адмірал диванних військ. Адмірал диванних військ – це коли я ще не була в Києві. Так. Але почали якось потихеньку повертатися роботи, якісь там віддалені, хоча б мінімально. Мені написали люди з компанії Bolt, ну, таксі, про те, що ми знаємо, що відбувається у вашій країні, оскільки ми там працювали свого часу з ними. У нас були рекламні інтеграції, вони дали мені можливість моїм знайомим волонтерам їздити безкоштовно. І я вважала, що я ну така волонтерка, просто всім волонтерка. Я ж заходжу ввечері в інстаграмчик, пишу тому, сьому, п'ятому, десятому. Давай в мене є коди, катайся, все вирішує, тобі все порішала. Ну, це мені так здавалося, що це багато. Потім, коли ти трошки приходиш в себе, приходиш в норму і розумієш масштаби всього сюру, що відбувається, тоді приходить наступна проблема волонтерська. Це коли, щоб ти не робив, буде мало.
ти постійно думаєш, що ти ніщо, ти ніхто, ти нічого не можеш, хоча по факту багато робиш. От тоді вже почалась більш активна робота. Я тоді повернулася в Київ, мені написала дівчинка, незнайома мені, з проханням поширити збір на деокуповані села. Тоді вони їхали в Дружню, це село недалеко від Бордянки, виходить, недалеко від Ірпіня. І вони збиралися їхати туди, везти продукти людям. І я так, знаєш, це були перші збори саме, це тільки-тільки все починалося, не так було масово, як зараз. І я така думаю, я тебе зараз перевірю, мене ж не так легко розвести, ти ж розумієш, я ж хитріша всіх. І кажу, я без проблем, я поширю ваш збір, я скажу про це при умові, що я їду з вами. І вона така, поїхали. Я ж їду з вами і закуповується. Так, поїхали. І в результаті, я подивилася, як це все відбувається, як це все працює. Ми поїхали в те село, і, мабуть, найбільший злам стався у моменті, коли ти бачиш цих стареньких людей, які не мали взагалі можливості куди виїхати. У них немає нічого. У них є хата, яку або зруйнували росіяни, або ще не доруйнували росіяни. І коли тебе... Ми їхали там тоді, по-моєму, дві машини було, ми забили там кілька сотень продуктових наборів. І я тоді зрозуміла, як панічно я боюсь не тільки висоти, а я ще більше боюсь, коли до нас ідуть люди за їжею, за продуктами, і щоб хоч хтось пішов без нічого. Знаєш, коли там хтось добігає вже останній, а нема нічого. Але так не сталося. І я просто так, амінь, алілуя. Ми повернулися додому, я стала під гарячий душ, я виварювалася просто, знаєш, я просто варилася і переварювала. Я думаю, ні, так не можна. Там класно, ми сьогодні поїхали, завтра поїхали, і що далі? А воно нескінченно. Так, воно нескінченно. І це якось, якби це класно було оформити. І результат, я подумала, якби це був фонд якийсь, наприклад, то що таке юридична особа? Це вже в мене якісь права, це вже якась довіра, це вже є можливість більших зборів якихось і так далі. Ну, це масштабування в форматі волонтерства. Так, і в той вечір під гарячим душем було прийнято рішення, що мені потрібен фонд. Для того, щоб цих людей стареньких, які не мають нічого і кульгають нашої машини, було менше. І так, почав працювати. Слухай, ти розпочинала самостійно, чи ти зразу вже була з кимось в команді? Хто ті люди, які з тобою зараз співпрацюють? Давай скажемо про волонтерський фонд. Давай. Волонтерський фонд Юліні бабусі. Це благодійний фонд. А, це благодійний фонд. Благодійний фонд Юліні бабусі. І дівчинка, яка мені написала повідомлення поширити наш збір, Оля, це моя права рука тепер. Це людина, яка зі мною постійно. І Таня, яка з нами теж їздила, це моя команда. Я не вмію довіряти людям. Я жахлива людина. Я просто фу. Зі мною важко працювати, бо я хочу все контролювати, мені треба все бачити. Бо звертаються до мене за допомогою. І як я можу не проконтролювати від початку, як це повідомлення прийшло, і до моменту, коли це все купилося і привезлося. І вони вже з цього сміються, ти не вмієш делегувати, вони самі стараються потихеньку на себе брати ту відповідальність, все більше. Але зараз в команді нас небагато, це ми з дівчатами, Міша, який фотограф-оператор, який то все знімає, бо це супер важливо. Якщо там раніше здавалося, що фото-відео це це якийсь там піар, це не піар. Це коли людина дала свої 5 останніх гривень, вона хоче побачити, кому ці 5 гривень допомогли поїсти. І це супер важливо. Тому всі ці люди зі мною працюють, бо в них є величезне серце, отаке величезне прям. І це просто моя команда, вона мінімальна. З приводу оформлення благодійного фонду, скажи, будь ласка, чи це було важко взагалі? І як це все відбувалося в тебе? Це знаєш, як відбувалося? Алло, Юра, треба, щоб ти розібрався, як зареєструвати фонд. Юра – це мій юрист, який розбирається в всіх цих питаннях, в яких я не розбираюсь. Тому якщо реєструвати благодійний фонд через толкового юриста, який це може зробити, і потім сказати, куди під'їхати за документами, в процесі підготовки документів там декілька моментів уточнюється, то це супер. З початком повномасштабного вторгнення благодійні фонди почали активно реєструватись. Якщо я реєструвалася в кінці травня, то на той момент, це трошки більше року тому, на той момент їх вже прям було дуже багато, і це могло зайняти трошки більше часу, ніж хотілося. За рахунок черги, умовно. Але загалом, якщо юристи цим займаються грамотні, то це не проблема. Просто там декілька моментів уточнити і все. В роботі благодійного фонду дуже важливий статут. Той самий головний, перший документ, там, де розписано детально, з ким я працюю, кому я допомагаю, там, люди в мене з проживанням чи без проживання і так далі. Бо це все дуже чітко регулюється законом і дуже чітко має бути розписано у статуті.
І тоді ти можеш займатися виключно тим, що записано в тебе в статуті, а не там творча самодіяльність. А сьогодні я хочу допомагати там, не знаю, собачкам. А у мене написано, що я працюю із старенькими людьми, із військовими. Все. Це ж не тому, що я погана людина і не хочу підтримати собачок. Це тому, що у мене прописана діяльність. Все. Ну тобто в статуті в тебе прописано, що ти можеш працювати з старенькими людьми. Я маю на увазі з людьми похилого віку, так? Так, у мене розписана це можливість роботи з людьми, які постраждали від повномасштабного вторгнення. В тому числі старенькі, в тому числі будинки престарілих, військові там вписані. Ну і загалом, ну, основний профіль роботи, власне, давай так і це писати. Яким був перший запит в тебе, вже як в сформованого благодійного фонду? Перший, який прийшов, це був будинок престарілих у Горностайполі. Це під самим Чорнобилем, вони буквально там під дитятками знаходяться. Їхній запит прийшов перший. Мої перші підопічні, знаєш, як мої перші дітки, тільки мої перші старусі. 80 людей. Будинок був під окупацією, і для того, щоб вижити там деякі моменти, персоналу доводилось, там була окупація, там були росіяни, і персоналу доводилося бігати на сусіднє поле, яке чомусь не прибрали кукурудзу. Вона там уже стояла з зими, замерзла, і вони крали ту кукурудзу, аби перетирати в борошно і з цього пекти хлібці для людей. Капець. Да. На човнах переправлялися по Дніпру, коли не було доріг і можливості кудись поїхати. Там теж працівники на човнах кудись плавали, ловили рибу, ну чимось годувати 80 стареньких, з яких третина добре лежача. То. Але трималися. І ти таким чином обрала саме це направлення, я маю на увазі допомога нашим бабусям і дідусям. Ну дивись, це стало фіналом, мені здається, цього рішення поїздки в села, бо мій найбільший в житті сентимент – це старенькі люди. Я кожне моє літо в дитинстві, це було у бабулі десь в селі, знаєш, і це був той момент і той період, коли мої друзі було модно відпочивати в таборах, а мене батьки ніколи в табір не відправляли. Я завжди, коже літо, з 1 червня до 31 серпня, я у бабулі. І всі вважали, що типу, ну, село це не модно, фу, що там робити. А там я життя своє найкраще жила. Знаєш, я там просто. Що таке, коли ти одна внучка в бабулі? Ти можеш все. От. І коли не стало моїх бабуль однієї, а потім іншої, я зрозуміла, що моє дитинство закінчилось. Да. Я була доросла тітка, мені було 22, коли не стало другої. І там ну, не стало бабулі і не стало мене десь. І тепер у мене оце от бажання закрити гештальт внучки. Тепер в мене 530 стареньких. Я дуже хочу бути внучкою, тому це все Юлені бабулі. У нас сьогодні в гостях офіційна онучка України. Можна так казати? Так, головна внучка країни. Головна внучка країни. Я. 530 бабусі, дідусі. Ти їх ще я якось дивився, мені так сподобалося, в тебе був пост, ти називала не сеньори. Ой, Боже, да. Мені так сподобалося, слухай, це було реально. По-перше, це якось по-іншому ми називаємо наших бабусі, дідусів, тому що ну, я теж дуже сильно любив свою бабусю і бабусь, і дідусів. І коли я прочитав сеньори і сеньоріти, це, знаєш, так якось по-доброму, від душі, з любов'ю. І саме головне по-європейськи, знаєш. Всі європейці у мене, так. Ні, насправді, ну, старі люди, це вже, знаєш, ти ніби їм ставиш вирок. Ти старий, все. Вони у мене не старі, вони у мене люди похилого віку, старусі мої, сеньорити, бабулі мої, дідулі. Ти коли приїжджаєш в будинок престарілих і бачиш, як живуть ці люди, потім виїжджаєш звідти, їдеш додому і розумієш, все. Їм 80, там, 90, є у мене баба Параска, якій 96 чи 8. Ну, вона забуває, і я забуваю, скільки років. Ну, якби ми в цьому ще не зійшлися, згодна, що її так і так. І розумієш, що вони жили життя не медове, не легке. І в них, бляха, у 90 років все, що лишилося, це койка і тумбочка. Все. І вони живуть біля тумбочки на цій койці з розумінням, що тут вони і закінчаться. І якщо є можливість зробити так, щоб вони не відчували себе непотрібними, там, закинутими, забутими, то чого цього не зробити? Більше того, ти коли приїжджаєш в притулок, якого бляха на карті немає, а там 30 людей живе. А їх на карті нема. Їх не існує, бляха, не на існує. Карті. Угу. І вони такі, до нас приїжджають? І коли. О, так, давай я буду різати цибулю. І коли ти їдеш від цих людей, і я з цикухи, який 30,
і бабуля Параска, який 98 чи 96, і вона не знає, як мені віддячить за апельсинку, і вона хапає, цілує мені руки. Розумієш? І ти стоїш, моя ж задача не плакати з ними. Мені ж хочеться, так, давайте ми ще польку з вами станцюємо. А хочеться касаткою вийти. Вона отак хапає, розумієш, а їй бляха під 100. А вона живе в притулку, а її ніхто не знає. І вона каже, Боже, у мене було таке важке життя, в мене бив чоловік, там у мене помирали діти, а ви до мене приїхали, і для мене сонечко виглянуло, бляха. Це не важко. Тіха. Ні, ріж цибулю. Блін, емоційно ти, я тобі скажу, ти... Слухай, в нас був ефір з Катериною Сердюк. Можете подивитися цей ефір також на нашому YouTube-каналі. Після нашого ефіру. Після нашого ефіру. І вона сказала допомагати людям так, щоб зберегти їх гідність. Ця фраза мені дуже сподобалася. Допомагайте людям так, щоб зберегти їхню гідність. Мій випадок, ох, як я горіла. І зараз я буду горіти. Як ця курка, яка зараз буде горіти у нас в духовій шафі. Треба вкинути її, між іншим, в бульйон буде, для того, щоб був навар. В нас є Михайло, і він... Спеціально навчений Михайло. Так, да, він нам допоможе. Мішанечка, можеш зробити це? Дякую. Так от, власне, я часто прошу людей передавати якісь речі і одяг для стареньких. І вони, типу, ну, сприймають задачу буквально, передають речі і одяг. І ось коли у мене вільна хвилина, я йду перебирати там, що можна відправити їм одягнутися, а що можна відправити на тряпки, бо в мене є бабулі, які плетуть килимки, і їм ось це все лахміття підходить. І інколи, коли я перебираю ці вражаючі речі, фантастичні труси неймовірної краси, коли ти, це не на кухні буде сказано, але правда, коли ти перебираєш ці труси і такий, о, отут аналізи можна взяти, і тут, бляха, аналізи можна взяти. І коли ми говоримо, допомагайте так, щоб це було з гідністю, зберегти гідність людей, які будуть цю допомогу потім отримувати, допомагайте так, щоб якщо ваша близька людина отримує цю допомогу, їй було не соромно її взяти. От я не знаю, про що думають люди, які допомагають, типу, так, ці труси мені викинуть чи передати на благодійність. А, півтори дирки, передам на благодійність, ще поносяться. Ну, типу, а це правда? Це не благодійність. Ви створюєте такою штукою набагато більше проблем волонтерам, які це перебирають, оплачують доставку цього хламу і всього іншого. Типу, зачем? Але загалом, коли складаєш пакунок, там перебираєш речі, і коли привозиш їх до стареньких, і вони ж починають, знаєш, це ж бабусі, вони ж всі мадняві у мене, вони ж всі. Да, оце плаття я туди, там цю футболку я туди вдягну, це туди вдягну. І коли вона прям бачить себе в цьому, в цих речах, хоча які вже там не новенькі, але вони в класному стані, оце про допомагати так, щоб гідність людини залишалася. Це вау, це класно. Слухай, а чи багато в тебе бабусь і дідусів переселенців? Я маю на увазі вимушено переселених. Такі є. Я не знаю точної статистики, бо кожного разу, приїжджаючи в новий притулок або в притулок, яким вже опікуюсь, там є частина місць, які для бабусь, дідусів, які переїхали там з Донецької, Луганської областей, з Харківської і так далі, з Херсонської. І в різних місцях їх там десь 5 чоловік, десь 10, десь 15, десь двоє. І виходить так, я знаю, що вони точно є, але їхня кількість змінюється, бо хтось там додається, хтось перебирається, там знайшов родичів і так далі. Але вони, звісно, є обов'язково в кожному з притулків. Чи є в тебе улюблені, знаєш, там бабуся і дідусь серед твоїх 530? Всі ви мої улюблені бабуся, не переживайте, всіх пам'ятаю! Ні, насправді всі, вони всі в мене королі, але є ті, з якими у нас, ну давай так, це не улюблені, це ті старенькі, з якими вийшло найшвидше законектитись. У мене є в Прибірську Валюха. Валюха – це… Валюха. Валюха – це Валюха, так. Да. Вона живе в притулку вже багато років. Вона, це та, хто ці килимки, про які я говорила, і плете. Це для неї я везу там купу речей старих, вона їх нарізає, килимки, ми їх продаємо, гроші збираємо на благодійність. І вона прям подруга моя, отака вона прям, жінка. Там же є бабця Таміла. Бабця Таміла, їй теж під 90, але я коли буду стара, я буду як вона. Знаєш, ми коли зустрічаємося, а вона ходить на ходунках оцих таких, вона сама не може. Але коли ми зустрічаємося, я приїжджаю в притулок, якщо вона сидить на ліжку, я їй так «Привіт!» Що робить бабця Таміла? Вона сидить на ліжку і так «Привіт!» Ну це просто вау, вони як діти. Є в Житомирі в геріатричному пансіонаті відділення психоневрологічне, там, де живуть не старенькі, там молоді, з різними синдромами, з різними такими бідами.
І в мене там є дві подружки, Катя і Даша. Їм 16 і 18, здається. І коли я приїжджаю, вони завжди просять заколку, велику мілку, обруч. І коли ти їм це привозиш, вони такі, знаєш, так, давай, хто тут ще? Тут є люди, які з нами живуть, давай, тобі заколку, вони як діти. І коли я приїжджаю, вони отак хапають мені і розказують мені всі свої історії за 8 місяців зразу. І навіть якщо я їх знала, все одно я тобі це розкажу. Розумієш? Ти дивишся на це прям, ну, є в Горностайполі Сергій, це чоловік, який на інвалідному візку, в нього немає ніг. І перші кілька поїздок він абсолютно ніяк зі мною не конектився. Він не під'їжджав до нас навіть. Він завжди за рогом так стояв, спостерігав, хто приїхав. А потім, коли вже він нарешті почав мені довіряти і почав зі мною говорити, він такий каже: Юля, ну він так на колясці. Я завжди до нього присідаю, ну, щоб з ним не дивитися на нього, звичайно. Каже: дивись, у мене є жінка, я її так любив, але вона з цього пансіонату вже поїхала. Повний рахунок від мене. Зумієш? Хоча б гривень на 100. Хай вона просто, знаєш, це від сірого. Від сірого. Угу. І такі люди, ну їх, їх багато. В Пущі Водиці я святкувала своїх 29 років минулого літа. Я захотіла саме на свій день народження з ними познайомитись. Мене там навчили грати на кобзі. На кобзі! Я не знала, куди як її крутить. А я навчилася в цей день народження. Це був найкращий день народження в моєму житті. Це не в Пущі Водиці, не притулок для працівників сцени. Будинок ветеранів сцени. Будинок ветеранів сцени. Будинок ветеранів сцени. Знаєш, що саме прикольно? А? Навпроти є дитячий табір. Так. Я в цьому дитячому таборі з 11 років. Я там був відпочиваючим. Так. Потім я там був фізруком. Так. Потім я там був вважатим. Так. І потім я був там старшим вважатим. І ми, щоб ти розуміла, ми з дітьми, в нас було, по-моєму, один чи два рази на зміну. Так. Ми ходили до них в гості і робили їм концерти. А як вони це люблять? Це капець. Вау, який в нас коннект. Йоханий, ну? Бабай. Це... Вони страшенно емоційно. Ух, в мене зараз, якщо б я зараз був без довгих рукавів, ти б побачила, що в мене з руками відбувається. Клас. Є в Житомирі бабця Аня, в якої більше... Вдумайся, я людина з алергією на котів, привожу бабці Ані корм для котів, в якої їх більше 30. Вона їх просто всіх нянчить, от баба Котя, знаєш, баба Аня. Да, і в нас завжди може, багатьох є мій номер телефону цих людей, багатьох. Ну, не в багатьох, а в всіх, хто просить. А потім вони вже між собою їх передають номер. Вони можуть завжди подзвонити, щось попросити, там, просто без причини. У цих одиноких людей завжди є номер, кому подзвонити. І вони дзвонять. Привези мені сільодочки. Да, там будеш апельсинку бачити, візьми мені бананчика. Я так хочу бананчика. Боже, як мало людям потрібно для щастя. Я вражений від нашого з тобою сьогодні розмови і знайомства, тому що ти для мене, знаєш, ти герой. Я ні, я не герой. Юльча, скажи, будь ласка, про географію. Географію твоєї допомоги я маю на увазі бабусі, дідусі. Угу. Це вся Україна чи якісь окремі регіони? Все це почалося з невеличких сіл Дружня і Андріївка, яка була найбільш розрушена в Київській області. Потім, коли з'явився Горностайпіль уже, Київська область, потім Прибірськ з'явився, це теж поруч Київська область, далі Пуща, Київська область, Київ. Після того Житомир і після того з'явився Могилівський притулок, Дніпропетровська область. І останнє доєднання до спільноти бабусь – це Переяслав. Теж притулок. Давай, аби нас був борщ трошки красивіший, ніж міг би бути, я буду робити яйця красивіші без рукавиць їх оббирати, бо поки вони виглядають, як мої вихідні. Погано. Це нормально, тому що потім продукти будуть проходити термічну обробку, тому давай. Все окей. А можна я в тебе тоді попрошу маленький ніж? Давай. Мені буде так зручніше. Зараз вчителька праці моя возрадувалась, бо передала їй ніж дуже правильно, а не... А ти дуже часто так ножі передавала, ну, в дитинстві, так? Да? Знаєш, да. Ну, якби ніколи про це не задумувалася, але потім в 9 класі отримала 6 балів з 10 тільки за те, що некрасиво передала ніж. Да ладно? Угу. Не пам'ятаю з праці викрайку нічого. Ні наволочки, ні фартушка, нічого. А як передати ніж, пам'ятаю. Прикол? Я хотів дізнатися в тебе про потреби. Потреба? От саме які нагальні потреби в бабусів і дідусів зараз... якими ти опікуєшся? Дивись, як прав,
правило, вони всі плюс-мінус однакові. Стареньким завжди актуально привезти продукти харчування, хімія побутова, засоби гігієни, типу підгузки, пелюшки, бо дуже багато лежачих людей. Ну і окрема історія, звичайно, це не тільки консерви там і крупи. Вони дуже люблять, коли їм привозиш смачні йогурти. Смаколики. Так. Ну, саме прям йогурти або там печиво, бо вони всі люблять печиво солодке, але ну, вони не можуть їсти грильяж, наприклад. Знаєш, це має бути круасан або якийсь бісквіт м'якенький. І вони це дуже люблять, фрукти дуже люблять. І якось так сталося, що навколо мене святі люди і ось компанії, які допомагають це робити. Ну, я завжди знаю, що умовно, я можу говорити це? Можеш. Да? Умовно, я знаю, що якщо я їду в притулок і мені треба печива там на 80 людей, то Біскотті, це печиво, зроблять все, щоб до мене приїхала машина печива від них для стареньких. Це те, чим вони підтримують. Це не гроші, але це обов'язково продукція, якою вони можуть поділитися. Молокія. Якщо ти говориш, що треба на стареньких молочка, до мене їде молоко, кефір, йогурт, сметана, кисломолочний сир і ще йогурт фруктовий, бо в нас з'явилася новинка, нехай теж спробують. Тобто вони діляться для стареньких чужих для себе людей таким, щоб вони привезли своїм стареньким. І Моршинська, коли сказали, що в притулку немає питної води, я приїжджаю на склад, а там 2 тонни стоїть. Я така, вау. Знаєш? Так, ну тобто ці компанії роблять це для того, щоб я не звищалася і не вскрилася в якийсь момент, тому що донати падають, підтримка реально падає. Але в першу чергу мають підтримувати військових, аби наблизити перемогу. Я розумію, що це головне. Але коли є люди, які допомагають і донатять на стареньких, і допомагають з якимись потребами, це вау. Тому ці компанії. Я повністю з тобою погоджуюсь про те, що Україна і український бізнес дуже сильно допомагає. Ми сьогодні з тобою готуємо всього-навсього одну кастрюлю. Так. Борщу зеленого. Але ж хлопці, наші шефи, які допомагають, вони сьогодні готують на 1000 порцій. Вони якісь суперлюди. І я тобі хочу сказати про допомогу, бо до нас завітав Віталій Вайтович, це CEO компанії Premier Food Group. Ага. Вони нам привезли 500 тонн сосисок. Просто привезли, коли вони дізналися, що ми готуємо 1000 порцій. Ми з ним, до речі, готували смачнючу солянку. Теж ефір можна подивитися після нашого ефіру. Ох, ти супер. Да, мені взагалі дуже подобається, коли бізнес продовольчий, я маю на увазі, да, які роблять продукти харчування, коли вони допомагають волонтерам. І я абсолютно всім вдячен за допомогу, які допомагають і твоєму фонду. І нам, до речі. Я тобі більше скажу, не тільки продуктовий бізнес. Мій перший склад і перша їжа, яка була в моїх стареньких людей, це геть не продуктова компанія. Це компанія, яка займається покриттями для підлоги, ламінат, паркет, кроноспан із Рівного, які мені просто відправили фуру продуктів, які вони десь пригнали з-за кордону. І дали мені склад безкоштовно, щоб я там це все тримала. Це не продуктова компанія. Компанії, які допомагають із перевезеннями, там, з різноманітними там, поїздками. Це Mazda і Renault, які просто треба автомобіль. Ми зробимо все, щоб цей автомобіль в тебе був. Будь-який. Тобі треба вантажитись, будь ласка, вантажся. Ось. І виходить так, що це дуже дивно і це дуже забавно, коли якийсь там умовно, якийсь автомобільний салон, автомобільний дилер дає мені машину, там, той самий Duster. Я катаюсь на Дастері як волонтер. Якби що я оцінюю? Мені зручно їхати по селам на ньому. Я можу багато запхати туди, там влізає вагон продуктів. І коли мене запитують, о, як там тобі Дастер, як тобі було прикольно? Кажу, ребята, влізає вагон води і трошки молочки. Супер машина, супер висока, ідеально. Або коли там працювали з Маздою, Мазда дала мені можливість поїздити там, ну, на всіх, мабуть, їхніх машинах. І, власне, коли була 9-та Мазда, флагман їхній, корабель, ракета. Ти сідаєш туди, просто все само працює. Ну це вау-машина. І коли в мене питають, ну як? Я кажу, дивіться, семимісна, ящик, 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 трошки води, молочки, ще печиво, і ще й 2 мішка речей влізає. Всі такі, блін, ти як її перевіряла? Я перевіряла як волонтер, от я такими категоріями мислю. Ну, типу, не як людина, яка комфорту шукає. Тому ці компанії, вони не продовольчі, але в силу своїх можливостей вони це роблять. Це вау, ну це королі, це як Залужний. Ну, Залужний круче, звісно, але... Знов повернулися до твого баті. Так, да, але ну, це компанії, коли їм не байдуже, це супер. До речі, Юля, поки ти голосно сміялася, наша курка зварилася, я її дістав, щоб вона охолола, бо нам її потім треба буде попорвати і знов закинути наш борщик. Ми ж багата нація, ми ж не можемо просто борщі варити без нічого.
Нам треба з м'ясом, правильно? Все логічно. Ти все правильно зробив. Дякую, шеф. Ми переходимо до щавля. Так. Вже було дуже багато сказано про цей чудовий щавель, про те, як ти його любиш, наскільки сильно ти його полюбляєш. Так. Ну це дуже сезонна історія. Я не думаю, що я люблю зелений борщ зимою. От зелений борщ – це як полуниця, це як класна шовковиця. Ти маєш його наїстися в сезон, аби як кавуни класні, як дині. Ну коротше, ти маєш їх наїстися в сезон, аби про них не згадувати до наступного сезону. Знаєш, коли потім вже на наступний рік, о, так уже кавуни скоро. Тому це дуже сезонна історія. Ти ж окрошку не їсиш зимою, правда? Ні. Ну от. Коли ви допомагаєте тим чи іншим будинкам, так. Ти обираєш сама об'єкт допомоги, чи до тебе звертаються? Якось це воно почалось з того, що перший мій притулок – це горностайпіль. Я про нього дізналася від своєї Олі, оскільки в неї там жила якась бабуля, чи двоюрідна, чи троюрідна. І так вона сказала, між іншим, типу, там є притулок. Якщо ти хочеш допомагати притулкам, ми можемо їх набрати і уточнити, типу, чи є якісь потреби. Тобто перший мій притулок – це коли я сама про себе їм розказала і запитала, чи треба допомога. Прибірськ, який недалеко від Горностайполя, якого немає на картах, я про нього дізналася від водія, який зі мною їздив у Горностайпіль. Виявляється, там його брат живе. Після інсульта він лежачий. І в одну з поїздок в Горностайпіль він каже, Юля, якщо у вас раптом там є трошки продуктів чи якоїсь хімії, якщо б ви завезли ще в той притулок, він невеличкий, 30 людей, а я на карті його не знайшла. Я кажу, так, а де його шукати? Він, та я вас сам завезу, покажу, де це. У мене там брат. Могилівський притулок, це Дніпропетровська область, вони мене самі знайшли. Мені подзвонив директор просто зі словами, привезіть, будь ласка, хоч щось. Хочете, роздайте людям. У нас нічого нема. А нічого немає, тому що він нещодавно став директором і ну, зрозумів весь об'єм роботи, коли вже виник в справи. Пуща Водиця, будинок ветеранів сцени, у мене з'явилися після того, як я побачила у Фейсбуці, що з ними активно працює акторка Олеся Жураківська. Вона сильно ними опікується, робила їм ремонт. І коли я в неї запитала, чи треба їм їжа, вона дала мені контакти, і так я з ними і зафіксувалась. Єдине, до кого я прийшла прямо сама, прямо приїхала, це Житомирський притулок. Я до них приїхала перед Різдвом. Ні, не перед Різдвом, це було 6 січня, я приїхала серед дня, не розраховуючи взагалі нікого побачити. А виявляється, всі були на роботі, мене зустріли, я поговорила, там, ну, якщо є потреба, я готова. І так ми почали з ними працювати. Тому вони і самі знаходять, і коли подзвонили мені з Могилівського притулку, з Дніпропетровської області, я зрозуміла, що, здається, я все роблю правильно. Якщо вони самі знаходять мій телефон, самі телефонують, просять про допомогу, знаю, значить, куди, слава Богу, все працює. Прикольні кейси в тебе по допомозі саме. Я ніколи не вірила в те саме славнозвісне сарафанне радіо, коли просто хтось комусь передає, хтось комусь говорить, і виявляється, це працює. Ну, у випадку з допомогою так і працює. Зараз, вибач, будь ласка, в нас є просто оператор, який дуже полюбляє щавель просто так їсти. Ти уявляєш? Так. Слухай. Від чого милішого вже не буде за сьогодні. Навіть песики, яких я гладила сьогодні, не були такі милі, як оператор, який їсть щавель. Юлічка, а скажи мені, будь ласка, як твої підопічні, якими ти зараз опікуєшся, відносяться до того, що відбувається в країні? Чи ви з ними спілкуєтеся про це? По-різному. Я стараюся цієї теми не зачіпати, тому що дуже багато людей, які з тими ще фантомними болями, знаєш, як так можна, ми ж були братами і все інше. Їх небагато, але вони теж є, тому аби не вступати в конфлікти, бо я в цьому плані дуже радикальна, я цієї теми не зачіпаю. Але дивись, знаєш, як це відбувається? В деяких притулках просять привезти фільми. І от діалог, який відбувся. Фільми? Фільми. На дисках. І діалог, який відбувся. Юль, а можеш привезти фільмів? Можу, які? А привези оцей щось про Івана Васильовича, операція І, там, Москва слізам не вірить, якісь бойовики, може, з Джекі Чаном, там, з Брюсом Віллісом, може, мультики в Томі Джері, там, якихось серіалів. Говорю, хорошо, Томі Джері, бойовики, що ще? Розумієш, да? Я не чую нічого, що стосується радянщини і всього іншого. От, тобто я не агресивно до цього ставлюся і стараюсь не звертати їхню увагу на такі фільми, знаєш. Але ці люди під час обстрілів
прекрасно чули все і бачили. І багато людей, які живуть в цих притулках, вони розуміють, чого вони там опинилися, бо вони переїхали з інших областей, де йдуть уже повномасштабні воєнні дії. І я дуже рада, що загалом переважна частина цих людей розуміє, що Росія напала, що винні в цьому русські абсолютно всі, що ніяких родичів, друзів, братів, кумів, сватів там бути не може, що здохнуть має кожна їхня личинка, і найменша, і найстарша, абсолютно всі, просто до одного. І Путіни вони всі. І я дуже рада, що більшість це розуміє. А потім, якби, вони між собою це обговорюють, зі мною не треба, я цього прошу не робити. Ну, зачем ці конфлікти кому? Тому моя задача їм привезти прикольні фільми українські, можна закордонні, прикольні мульти, концерти якихось класних українських артистів позаписувати на диски. Отаке. Оце моя тема. Вести з ними діалоги не бачу сенсу. Тому да. У мене така робота 25-м кадром в цьому плані. Слухай, а з приводу української мови? Так. Бо це дуже болюче питання зараз всієї нашої країни. Так. І, до речі, ти та людина, яка спілкувалася українською мовою ще до того, як це стало мейнстрім в нашій так. країні, за це я тобі дуже дякую. Як це відбувається в бабусів, дідусів? Чи вони російськомовні, чи україномовні? Як ти на це реагуєш? Я дуже спокійно реагую. Я розумію і російськомовних бабусів, дідусів, і суржукомовних. Є старенькі, які почали принципово переходити, є ті, які не переходять, є ті, які стараються переходити зі мною, бо я так говорю. Ні, це в нас не причина конфлікту, це ні в якому випадку ні на що не впливає. Всі мої старенькі для мене однаково близькі, однаково важливі, незалежно від їхньої мови. Ну я з ними виключно україномовна, тому і вони трошки вчаться. В них ще купа часу в житті, аби навчитися класно говорити українською. То чого цього не робити? Вони це роблять, всю процесі. Ми зараз будемо переходити до нашої пательні. Це не така пательня, яку ти звикла бачити вдома. Так. Вона величезна. Так. І ми там зараз ти не будемо... віриш в мою кухню вдома. Може, я фанат пательень? Ні, це не... я брешу. Продовжуй. Відкривай. Це супер прикольно. Ого. Ого. Це як величезна сковорідка? Ну так воно і є. Клас. Це спеціальна Оліка. Сковорідка для того, аби зробити для спеціального борщу спеціальну зажарку. Це спеціально все. Клас. Ну вона вже зазігрілась. Так, да, вже можна. Вже Та можна. Не клади руку. Пригорить, зараз палю олії, почекай. Потім перевіриш. Ні, я балуюсь, добре. Трішечки олійки, клас. Ну як трішечки? Чи може бути на цей бідон трішечки? Так нормально? Я думаю, ще трішечки і буде. І ще трішечки, добре. По трішечки будеш відповідати ти. Ти головна людина тут. Супер. Є. Yeah. Клас. Давай я тобі допоможу, я Давай. Буду тримати цибульку, а ти будеш її викидати. А ти просто не можеш вивертати, я думаю. Ти кулінар. Це наша мішалочка. Це весло. Спеціальне кулінарне весло. Фірмова. Фірмова. Коли я сильно занепадаю, або мені треба над чимось подумати, там неважливо, там, про курс долара, може, там, взагалі про життя, я починаю активну медитацію. Активна медитація – це коли там щось перебираю вдома, складаю, там, мию, знаєш. І якби мені Святий Миколай подарував таку пательню додому, я би точно активно медитувала і над такою. Ну це прикольно. Висип мені, будь ласка, наші спеції, а я їх трішечки перемалю. Боже, мене таке враження, що я дитина, яка грається іграшкою великою. Що мене ще так в житті здивувало, як невеличезна пательня. Так, це треба все змішати разом. Висипай, правильно? Висипай. Давай. Це чесник, це? Паприка. Да, відчула. Перець не нюхать. Це звичайний, а це білий, да? Чи це... Це білий перець? Ні. А що це? Це коріандр. Отже, сухий... Чесник. Чесник. Так. Перчик. Угу. Чорний. Паприка. Так. І коріандр. Супер. Все. Ага, я зараз тебе зловив. Ти, значить, так не готуєш вдома я зелений не борщ. У мене нема ось такої штуки. Яка б це все перемалила? А чого мене не кликали раніше в цю прикольну кухню? Тут класна сковорідка, прикольні штуки. Боже мій. Як тільки в тебе з'являється вільна хвилинка, ми запрошуємо тебе волонтерити на нашій волонтерській кухні. У вашому дворі прикольно гратись. У вас прикольні іграшки. Ну. Да, у нас тут, знаєш, іноді, коли приходять гості, кажуть, а чому ви нас не запрошували, чому не а можна прийти? Можна. Клас. Можна. Особливо можна приходити в такі, знаєш, предсвяткові дні, ага.
Бо в нас була історія, коли ми готували 4,5 штуки пасок. Тут кипіла кухня з 6 ранку до 9 вечора. Зберіть. Але у 4,5 тисяч людей було свято. Чи є в тебе теми, які тебе реально бісять в волонтерстві? Я попав, так? Є. Прямо в серденько. Ну, знаєш, не теми, це скоріше ситуації. Буду говорити багато неприємних, можливо, речей для декого. Але хто би мені такий, щоб зараз заборонити? В першу чергу, для мене величезна біда і величезний привід не нервувати, а просто покричати і погоріти – це фахівці. Це бляді фахівці з мого життя, які знають, як краще, як треба, як мало би бути, але самі не зробили, я впевнена, ніхіра. Абсолютно. Це люди, абсолютно незнайомі мені люди, яких я бачу вперше в житті, які вчора створили сторінку в Інстаграмі, щоб мені написати, і текст. Взагалі-то ви допомагаєте стареньким. Ну, взагалі-то ви могли допомагати дітям, котикам, собачкам, тим, сим, п'ятим, десятим. Взагалі-то. А так ви робите неясно що. Fuck you. Типу, всі мої враження на ці повідомлення. Фахівці, які нічого не зробили, але знають, як краще. І я мені, як тут ці пательні, отак, потім ще так, їх. Ну, власне. Це перше. А по-друге, якщо ти цим займаєшся день-два, ти на це не звертаєш уваги. Але коли за спиною вже там півтора роки щільного волонтерства і активної роботи благодійного фонду, і коли з'являються такі фахівці, які знають тебе краще, я спочатку їм відповідала, так, давайте з нами в наступну поїздку. Давайте висиплемо моркву, між іншим, пора вже. Давай. Давай, викидай. Боже. Я не можу відірватися, бо це якісь прям дитячі враження в мене, не знаю. Якби я займалася там день-два цією діяльністю, я би не звернула увагу, і це б, ну, ні про що. Але коли за спиною активна робота там благодійного фонду, і щоденні якісь дзвінки, поїздки, закупки, і ще щось, то в якийсь момент я почала цим людям відповідати, так, поїхали з нами в наступну поїздку. Якщо ви знаєте, бляха, як, ви знаєте, куди, ви знаєте, де дешевше купляти, так, поїхали. І ні одна така гадюка чогось по незрозумілих мені причинах ще не поїхала. Дуже дивно чого. Півтора роки чекаю. Де вони? А ти знаєш, що вони бояться? Вони бояться відповідальності. Бо ти її взяла на себе і ти відповідаєш за тих людей, яким ти допомагаєш. Можливо. А вони можуть просто тобі щось порадити, але взяти на себе відповідальність геть ніколи ніяк. Сильно дратує, коли знову ж благодійність – це… Якщо ви до неї не відчуваєте якогось, ну, внутрішнього свого пориву, то краще цього не робити. Бо це модно, бо це всі роблять. Модно і всі роблять, краще просто донатити гривнею, копієчкою. 4 гривні – це краще, ніж цінна порада. Коли відправляють, знову ж таки, повертаючись до теми допомоги, яка має бути гідною людини, якій ви допомагаєте, що якщо ви відправляєте стареньким людям, та й будь-яким, не тільки стареньким, взагалі, там, діткам, переселенцям якийсь одяг, то хай це буде одяг, яким би вам самим було не соромно вдягнути, а не труси неймовірної краси, розумієш, із всіма аналізами, які можна перевірити і віддати ці речі на аналіз, реально. І коли ти дивишся, ну це прям приниження. Це прям приниження людини, яка, по-перше, хто відправляє такі труси, знаєте, я бачу, з якої адреси, з якого номеру телефону це відправлено. Буду стидити на всю країну. Ти бачиш, що це приниження людини, яка відправляє. Ну, типу, тобі реально нормально оце зняти, таким відправити. Це приниження людини, кому відправляють, там, умовної бабусі. Це приниження людини, мене, моїх волонтерів, які це перебирають. Ну, блін, серйозно? Чим ви краще русських в такому випадку? Ви не краще, це не допомога. Зараз почнуть писати там в коментарях, а, перебирає допомогою, да, перебирає допомогою, тому що вона має бути притомна. Ні, я тебе дуже чудово розумію, тому що коли в нас розпочиналася вся ця волонтерська діяльність з волонтерською кухнею в Ірпіні. Ага. Нас же ж було дуже багато людей, які приходили на гарячі обіди. Так. І це були і діти, і дорослі, і переселенці, вимушені переселенці, так, і ті, хто постраждали. В нас теж було і є і зараз, що можна прийти і обмінятися якимись речами, там, зимніми, літніми, і люди один з одним ділилися. В нас теж була така історія, коли люди приходили, в нас купа цього сміття, я чесно тобі кажу. І це було жесть, тому що ми це все перебирали. Наші дівчата та хлопці спочатку готували їсти, а потім в другій половині дня нам треба було це все перебрати, тому що це, ну, має бути якась чистота просто, розумієш? Так. Юльчик, я дивлюсь, що майже все готове. Угу.
Я хочу, щоб ти зараз зробила магію кулінарну. Я думаю, що ти так вдома ще не робила. Відкладай наше весло, назвемо його так. Дивись, я зараз тобі насипаю спеції в долоньки, і ти отак от їх розтираєш ручками і посипаєш нашу зажарку. Моя внутрішня дитина зараз в щенячому захваті. Отак? Отак, отак. Ми потім ручки помиємо, це нормально. Давай! Давай ще! Я дуже люблю цей процес. А чого саме так? Слухай, а чого просто не висипати? В цьому є якийсь підтекст? Ти додаєш свою енергію в цю страву, а на саме головне ти просто ще додаєш оце розтиранням, ти додаєш розкриваєш смакові рецептори наших спецій. Юльча, так. Будемо збирати. Дивись, тут бульйон, в якому варилася наша курка. Угу. Тут вже зварена картопля. І ми зараз по чуть-чуть будемо заправляти це все і робити з цього наш зелений борщ. Давай, я буду тримати, а ти будеш пересипати інгредієнти. Всі по чуть-чуть. І паралельно я ще хотів задати тобі питання з приводу волонтерства і допомоги для військових. Так. Військові – це улюблені внуки Юлиних бабусь. Я це так позиціоную. Коли тільки почалась повномасштабна війна і перші мої друзі почали йти воювати, з ними разом воювати пішла моя мрія мати автомобіль власний. Ця мрія поїхала з ними на їхні автомобілі, на їхні бронежилети, власне. Все, що відкладалося, пішло туди. Потім, коли з'явився фонд, мій друг, який зараз біля Бахмута, і коли там були важкі бої, він там був, його підрозділ став підопічним підрозділом Юлиних бабусь. Це була закупка обмундирування, різноманітного захисту, продукти теж їм відправлялись. Після цього до мене почали приїжджати інші військові. І зараз, якщо згадати всіх, то виходить так, що внуки Юлиних бабусь – це сили спецоперацій, це розвідка, це мої військові, які під Бахмутом. Але найприємніше і найбільше моє – це моя гордість за себе. Коли була новина про удар по Кримському мосту, коли мої військові відправили мені скрін цієї новини і написали «Дякую за допомогу». І я розумію, бляха, да, виходить, хоч одного русского я вбила, знаєш, хоча б однесенько маленько. Але так, в першу чергу я займаюся старенькими, але тим не менше стояти осторонь допомоги військовим не можна. Це першочергова стаття, куди треба витрачати кошти. Тому є внуки у бабусь. Ти зараз своєю діяльністю зачепила майже всі соціальні прошарки населення. Виходить так. Так. Ну якщо бабусі, так. Ти казала про дівчат, яким там 17-18. Це психоневрологічне відділення, психоневрологічне, так. І військові. Так. Клас. Клас. Уявляєш, яка у мене команда друзів? Прям клас. Після перемоги, як зберуся з ними усіма. Це буде найкраще свято в житті. Що ти вперше зробиш після перемоги? Я не знаю. Мені це питання задавали часто, кожен раз я вигадую якусь нову відповідь. Нап'юсь, можливо, холодна вина. Можливо, зберу всіх своїх друзів, можливо, буду п'яна, щаслива телефонувати військовим, вітати всіх. Я не знаю, бо, правда, я не знаю. Напишу своїм родичам, якщо вони ще будуть живі в Росію. Я думаю, це можна, да. Так, можна руками. Не знаю, правда. Я, можливо, висплюсь нарешті спокійно. Не знаю, правда. Я дуже боюсь про це загадувати, тому що я відразу починаю загадувати, як Гацький Арестович, 2-3 тижні. Знаєш, я починаю думати, коли це буде. Немає значення, коли це буде. Ясне діло, що наші хлопці пришвидшують перемогу, але я розберусь. Не знаю. Фу, це таке питання, на яке я не прийшла відповіді, і мені тепер соромно за це. Давай трішечки помішаємо тепер. І потім в нас останній штрих. Боже мой, як воно виглядає. Не їдьте камерою, це ж просто, це перфекто. Це виглядає як еліксир богів. Давай зеленушечку ще давай. Я потримаю, потримаю. Тримаю зеленушечку, давай так. Давай. Чунь. Всипаємо. Так, і останній штрих, він має бути. Давай піднімемо, я піднімаю оцет, а ти піднімаєш лимонний сік. За перемогу. Давай.
тобі дуже дякую. Ти зробила сьогодні хеппі-дей волонтерської кухні. Хочу запитати в тебе враження, відчуття. Знаєш, це дуже двоякі враження. Я коли повертаюся додому із своїх поїздок, ясне діло, що я там веселюсь, це все прикольно, але все одно я розумію, що ці люди лишилися одні. І для того, аби повертаючись додому не занепадати духом від того, що ти побачив, почув там і все інше, я собі думаю, так, після того, як я туди приїхала, стало трошки краще, ніж було. Тому сьогодні, після того, як ми нагодували людей, я собі думаю, так, добре, тому що я бачила різних людей, абсолютно різних. І я собі думаю, так, добре, у них зараз стало трошки краще, ніж було порівняно, наприклад, з ранком. Вони прийшли, пообідали смачно, все клас. Але разом із тим я себе зловила на цьому відчутті, яке трапляється кожного разу, коли я приїжджаю в новий притулок вперше. Я соромлюсь підняти очі. Знаєш, коли ти хочеш просто робити свою роботу і... Ну, це важко. Як би там не було, скільки би часу не пройшло від початку цієї волонтерської роботи, я боюсь дивитися людям в очі, бо мені здається, що я роблю мало. Ми могли наварити ще більшу цистерну борщу по 400 котлет на душу населення. Ну, це така деформація волонтерська, мабуть. Але я точно звідси поїду з відчуттям, що цей день прожитий не даремно абсолютно. Ти 100% зробила свій вклад в нашу волонтерську кухню. Ми за це тобі дуже дякуємо. Я хочу тобі зробити подарунок також. Так, ого. Так. По-перше, я хочу сказати, що твій фартух, він залишається в тебе, бо він іменний. Я би не зрозуміла, якби вийшов Сергій Танчинець без обмежень в моєму фартуху, у мене були б до нього претензії. Клас, дякую. А ще я хочу тобі подарувати Україну, яку можна обійняти. Це подушка у вигляді мапи України. України, яку це можна круто. Обійняти. Це клас. З Кримом. Обов'язково. Так. Обов'язково. Серденько є брошкою, воно змінює своє місце положення в залежності від того, де ти зараз, в якому місці. І буде в Житомирі. Буде в Житомирі це серденько. Я тобі дякую. Цей подаруночок тобі. Я дякую тобі, що ти цей день була разом з нами. Ти нам допомогла. Ми обов'язково запам'ятаємо твій рецепт. Тому що це найсмачніший зелений борщ в Україні. Чупап! І ви теж можете долучитися до цієї допомоги прямо зараз, якщо ви не русські, підписуйтесь на канал «Волонтерська кухня». Напишіть у коментарях, червоний борщ чи зелений. Я сміюсь класно, як богиня чи як козу. Пишіть, що завгодно. Кавун чи диня, вишня чи черешня. Нефільтроване чи темне. Яке ви любите, все розкажіть в коментарях. Але найголовніше, репости і поширення безкоштовні. Зробили швидко, ви ж не русські.